Шановне товариство, слава Україні! Героям слава! Зараз певні представники польського політикуму наступають на ті самі граблі, на які вони наступили, якщо ви пам'ятаєте, в 1920 році. Тоді вождь польського народу Йозеф Пілсудський сказав фразу, про яку поляки завжди мають пам'ятати: «Не буде незалежної Польщі без незалежної України». І він своїй фразі зрадив. Він зрадив українців в 1921 році під час підписання Рижського мирного договору. І всі ми пам'ятаємо, чим це закінчилося. Тим не менше, поляки не зробили висновок своїх власних помилок. Зараз вони наступають на саму українську державність. В одному з законів, які в попередньому читанні були надані на прийняття президенту Польщі, Східна Галичина вказана як Східна Малопольща. Це є акт агресії щодо України, це є акт територіальної претензії до України. Поляки мають пам'ятати, чим завжди закінчувалися їхні удари в спину Україні, і що Польща завжди розпорчувалася за це великою кров'ю. Зараз під червоно-чорним стягом помирають тисячі українців і так само захищають Польщу та Європу від московської навали. Але певні члени польського політикуму цього не хочуть розуміти. Певні члени польського політикуму йдуть на поваду до Москви і зраджують українців. Ми повинні донести до них, що їм вони не мають права повторювати свою помилку. Але саме страшне в цій ситуації – це те, що наша влада не здатна протистояти цій агресії з боку певних членів польського суспільства. Тому зараз ми стоїмо тут, аби донести до них свою думку. Ми поважаємо право поляків бути патріотами своєї держави і вимагаємо від них цього права з їхнього боку поважати наше право бути патріотами України. Дякую.